Нещодавно в Борисполі відбувся конкурс «Міс Борисполь-2012», а вже сьогодні, 18 жовтня, в культурно-розважальному комплексі «Бархат» проходить конкурс «Випускниця-чарівниця-2012». І сьогодні 8 красунь змагаються за право бути найкращою. Quanti sono i canti che risuonano, desideri che attraverso i secoli han solcato il cielo per raggiungerti. Porto per poeti che non scrivono e che il loro senno spesso perdono. Tu accogli i sospiri di chi spasi. Adesso ascoltami. Only you can hear my soul. Luna, tu che conosci il tempo dell'eternità e il sentiero stretto della verità, fa più luce. Оцінювали красу цього разу незмінний голова журі, чоловік, який знається на жіночій вроді та інтелекті, заступник начальника управління освіти і науки Володимир Письменний. Головний балетмейстер ансамблю пісні і танцю Міністерства внутрішніх справ України, заслужений працівник культури України Микола Сушицький. Наступний член журі гарно танцює, має гарне почуття гумору та чудові вуса. Директор Бориспільського міського центру технічної творчості «Евріка» Олег Третяк. Розумний, талановитий, красивий, перший ведучий та хореограф конкурсу «Випускниця-чарівниця», директор туристичної компанії «Макінтур» Максим Кухар. Єдина жінка у журі, вона лідер та організатор молоді, культурна, спортивна, адже очолює відділ культури, молоді та спорту. Погребна Наталія. Цей чоловік знається на жіночій вроді та красі, цікавий співрозмовник та справжній чоловік, начальник відділу охорони праці державного підприємства «Украерорух» Валерій Дмитрієв. Толерантний, харизматичний, помічник для дітей, молоді та всієї громади міста, депутат Бориспільської міської ради Сергій Лінкевич. Мудрий, небайдужий, ініціативний, має чудовий голос, голова Асоціації батьків міста, депутат Бориспільської міської ради Валерій Мартишко. Перший міський конкурс «Випускниця-чарівниця» провели у 1998 році. Потім наступний конкурс відбувся у 2003, коли перемогла Анна Бевс, учениця гімназії «Перспектива». І з тих пір до цього часу кожного року все місто спостерігає за тим, як дівчата змагаються за титул «Випускниця-чарівниця». Привітати учасниць конкурсу на сцену вийшли Роман Тименко та переможниці минулих років конкурсу «Випускниця-чарівниця». Так як в цьому році конкурсу виповнилося 10 років, до слова запросили Ірину Шпиту. Саме вона започаткувала проведення конкурсу. Мені дуже приємно, надзвичайно приємно чути ці ваші аплодисменти, як знак пошани, як знак вдячності за це свято, яке ми колись започаткували. Колись була прийнята міська програма «Обдарована людина» у 96-му році. І виникла така ідея провести в місті перше свято випускниця чарівниця. І переможцем тоді перший раз була випускниця школи номер 8.
Далі за програмою дівчата-конкурсантки мали в довільній формі розповісти про себе. Так проходив конкурс «Візитка». Ти подивився на красу дівочку, дика радість в серце увійшла. Яке чого? Які прекрасні очі! Тобі, природа матінко, хвала! Біла личка, цвіт ромашки, чорні брови, крила пташки, уста полум'ям палають, очі з розуму збивають. Стан стрункий, як тополина, палкий погляд, мов калина. А коса, мов темна нічка, зваблює чарівне личко. Поет красу дівочу славить, і нашу Юлю ними хвалить. Ось вона, горда і щаслива, в Україні народилась. В славному Бориспіль граді з'явилася на світ у травні, коли земля нам усміхається квітками. Дарує всім любов, тепло і красу. Велике щастя для Наталі мами прийшло в сім'ю Чаплюк і принесло весну. Шкільне дитинство і юність – справжнє диво. У першій школі 10 років пролетіло. Так швидко час спливає, не здогнати. Ось Юлю, випускницею вже можемо назвати. Після оголошення результатів за конкурси «Дефіле» та «Візитка» ведучі відразу ж перейшли до наступного інтелектуального конкурсу. Хочу нагадати всім, що всі повинні пам'ятати не про, лише про свої права, які потрібно відстоювати, а й про обов'язки, які потрібно виконувати. А якщо ми всі будемо виконувати свої обов'язки, світ стане набагато кращим. Кожна людина в світі знає, що дитинство повернути неможливо. І якщо я стану переможницею, переможницею конкурсу «Випускниця-чарівниця», я всю свою енергію спрямую на розвиток дитячих талантів. Не обійшлося цього разу без конкурсу «Моя майбутня професія». Традиційно дівчата демонстрували плани на майбутнє. Білені весілля, замовляйте все на вищому рівні. Жіночко, діточко, вам потрібно весілля провести. Не треба, значить вам треба. Замовляйте весілля, день народження. Алло. Це шоу «Вумен»? Так, це я. Скажіть, будь ласка, ви проводите вечори? Проводжу вечори і конкурси, все проводжу. Так, куди з'явитися? Ага, в Бархат. Зараз, я уже біжу, чекайте. Дівчина, доброго дня, я тут. Добре. Це я вам телефонував. Добре, візьміть мою візитку. Вечір, свято, ювілеї, ви чекаєте гостей. Заплатіть їй тільки гроші. Ну, звісно ж, не переймайтесь, на дурняк ніхто працювати не буде. Тим паче, що у нас сьогодні так... Та я вже зрозуміла, у вас тут весілля. І бачу, дуже молода така веселенька сидить. Чарочки, буль-буль, табучки, сапцом, гірко! Зупиніться! Нема ніякого весілля. У вас день народження, ювілей. І скільки ж вам років? 10 років! 10 років, це дана серйозна, перший в житті ювілей. Прийде до вас багато гостей, і за шоу-вумен припасіть ви грошей. Стоп, ви ж не дослухали самого головнішого. Сьогодні 10 років конкурсу «Випускниця-чарівниця». Фух, ну так би сказали, тепер вам скажу, ви не кажете. Ой. Отож, шановні дами та панове, ми розпочинаємо нашу конкурсну програму. Зустрічайте на сцені випускниць, представниць прекрасної статі із різних країн світу. Учасниця під номером 1 приїхала до нас з Японії. Зустрічаємо оплесками!
Увага, струнко! Робити так і ось так. Розум ваш побачить всяк. Так, спинки рівно, рівно спинки, а ну підтягнулись і красійно повернулись. Крок почнемо від бедра, но рушаємо, вже пора. Переможниці конкурсу – випускниця чарівниця минулих років. По закінченню свята дівчат привітали представники міської влади та члени журі. Судити таку красу, називати когось першою, другою, третьою – це просто злочин, який дійсно сьогодні буде творити наше вельмишановне журі. Тому що я кожного разу буваю на цих конкурсах. Я всі 10 років готувала, старалася готувати всіх конкурсантів, вносила свою якусь лепту в проведенні цього конкурсу. І знаю, наскільки це важлива, важка, титанічна робота. Вони мають буквально за 2-3 секунди
представити нам своїх мам, якщо є в залі тата, то і тата. І я запрошую на цю сцену мам і тат наших конкурсантів. Мама Світлана Олександрівна та тато Юрій Браніславович. Вони для мене найдорожчі в світі. Я їм хочу сказати велике спасибі за все, що ви для мене зробили. Я вас дуже сильно люблю. Конкурс завершився, а батьки стоять завжди ряд поруч з тобою. Моїй мамі звати Лоскутова Олена Анатольовна. Вона подарувала мені життя, і я їй дуже вдячна за це. Вона робила все для мене. Вона водила мене на гуртки всі ці 16 років. Тому що я була в будинку дитячої творчості майже кожен день. І я дуже вдячна їй за це, за те, що вона мене виростила і дала мені дуже гарну освіту. Дякую, мамі. Дякую, дівчатка. Депутат міської ради Валерій Мартишко подарував дівчатам вірш та особливий подарунок одній з учасниць. Я вчора написав вірш, він називається «Красива жінка». Я хочу посвятити цей вірш сьогодні цим чарівним дівчатам. І хай щастя завжди буде з ними. А потім я закінчу нагородженням. Якщо можна тихіше, поезія. На те тобі й дана зваблива твоя врода, щоб я на неї зміг надовго задивлятись. На те тобі й краса, щоб з розуму всіх зводить. На те ти її жінка, щоб в тебе закохатись. Жіночу чарівливість нема з чим порівняти. Господь був дуже щедрим, коли тебе творив. На те тобі краса, щоб в неї потопати. На те ти є і жінка, щоб я тебе любив. І ще я хочу нагородити цю чарівну дівчину за стійкість до перемоги. Я маю таку змогу, і я дарую їй приз Качовій Христині на ресторан. Директор державного підприємства «Украерорух» Юрій Чередніченко теж подарував цінні подарунки і теплі слова дівчатам. Шановна громада, шановна молодь, дійсно кажуть, що у нас, я в цьому впевнений, і ви теж переконали, що у нас найкращі дівчата в світі. І тому дійсно, коли ми проводили чемпіонат Євро-2012, то багато жінок з інших країн дуже боялись, коли їхні мужя чи там хлопці поїдуть до нашої країни, бо вони дійсно мали на це, скажімо так, підстави. Бо я б сам закохався в кожну з цих дівчат, але маю теж дуже красиву дружину. Я хотів би від ваших опусків теж поздоровити всіх учасників цього конкурсу. Однією з несподіванок став подарунок від управління сім'ї, молоді та спорту. Наталія Погребна вручила запрошення дівчатам на участь в конкурсі «Міс Бориспіль 2013», що відбудеться наступного року. Я дякую за цей конкурс. Це дійсно гарний конкурс. Дівчата нас молоді, гарні, креативні. І доброю традицією стало продовження вашого конкурсу, став конкурс «Міс Бориспіль», це в якому приймають участь дівчата, вже випускниці, скажімо так. І на свій розгляд, тому що ви знаєте, всі чоловіки з чоловіками спорить, ну, скажімо так, дуже тяжко. І я на свій розгляд даю сертифікати. Це уже фіналістки конкурсу «Міс Бориспіль». І цей сертифікат отримує учасниця номер 5 і учасниця номер 8. Всім решта дівчатам я даю запрошення на відбірковий кастинг. Кожна з конкурсанток отримала незабутні враження, нові емоції, почесні титули і квіти. Да, дуже важко, часу мало, не встигала зовсім нічого зробити, нормально.
мабуть, найважчим був сам етап підготовки, тому що ми знали про цей конкурс за місяць, але готуватися серйозно почали в останній тиждень. І це були безсонні ночі, це були постійні нерви. І потім, коли вже і перший конкурс найважчий, дефіле, тому що як ти себе спочатку подаси, так далі і конкурс піде. А потім уже так нормально все пройшло. Дуже важко було виходити в образі ангелів. Крила важкі самі по собі. І хвилюється, тому що невідомо, хто журі, невідомо, яка публіка. Важко, переживали дуже. Слово для оголошення переможниці конкурсу надали заступнику начальника управління освіти та науки Володимиру Письменному. Чарівниця, випускниця 2012-2013 року стає учениця загальноосвітньої школи номер 7. Школа Вікторія! Вітаємо! Переможниці на завжди. Так, додатковий приз і подарунок від Черевченка Юрія Анатолійовича. Квіти, добрі побажання, успіхи і цінний подарунок. Шановні наші випускниці, ми вітаємо всіх вас. У вас велике майбутнє, попереду закінчення навчального року, школи, вступ до вузу, цікаве, насичене студентське життя і безліч добрих справ. Спочатку готували представлення, все по своїм сходинкам. Дуже важко професія готувалася. Були деякі забаганки на сцені, але я думаю, все було добре. Це того варте, я задоволена. Звичайно, ці емоції не передати, вони залишаться до кінця мого життя зі мною. Свято закінчилось яскраво та непередбачувано. Конкурс завершено. Випускницю чарівницю 2012 обрано. І тепер весь Бориспіль знає цю постать. А з вами була Олена Скриник. До нових зустрічей.